Отримати адміністративні послуги, пільги на оплату комунальних послуг, а також право на земельну ділянку чи житло. Для ветеранів, учасників бойових дій та членів їхніх сімей та родин загиблих воїнів є можливість отримати необхідні послуги без черги у центрах надання адміністративних послуг краю. Підходять до нас, приїжджають ветерани на невеликий відрізок часу, і ми стараємося найбільше їм допомогти. На що більше СНИСК просять, на що звертають свою увагу, значить вони просять на пільги, які мають право стосовно свого посвідчення, свого статусу. Вони приїжджають вже з готовими посвідченнями, і ми даємо перелік документів. У ЦНАПах обладнані спеціальні місця для обслуговування ветеранів, а також доступні близько 19 послуг різної категорії. Я ветеран, орієнтована на ветеранів, на учасників бойових дій, на членів сімей загиблих. Вони обслуговуються у нас позачергово, без черг. Надається комплекс і соціальних послуг, і послуги, які надає ЦНАП безпосередньо. Серед ветеранів найпопулярнішими послугами, якими вони користуються у центрах, є реєстрація місця проживання. По реєстрації місця проживання, по видачі різних довідок. У нас більшість послуг соціальних надаються через відділ соцзахисту. У нас надаються послуги, які безпосередньо до цього часу займався ЦНАП. Найбільше довідки, актуалізація даних у реєстрі. Зараз теж активно проходить уточнення облікових даних. Також є можливість подати документи для оформлення земельних ділянок та зареєструватися у чергу на отримання житла. Ветерани мають право скористуватися такою пільгою, як пільга на земельну ділянку або стати на квартирний облік. У нас є в міській раді окремий відділ майна, куди люди звертаються. Так само ми приймаємо ветеранів позачергово, стараємося надати їм повний аспект, що вони мають право, на що мають право звернутися, інформуємо їх так. Звертаються чимало військових за оформленням житлових субсидій. У соціальному захисті намагаються якомога швидше обслуговувати захисників та допомагають у оформленні необхідних паперів. Пільги на природній газ або на тверде паливо, в залежності, чим користується сім'я. Якщо у ветерана проживає і мама, пенсіонерка або батько, то така сім'я розпосюджується пільги як на самого ветерана, так на його дружину, так само на батьків-пенсіонерів самого ветерана. Для оформлення житлової субсидії ветеранам потрібно надати наступні документи. Посвідчення треба, склад сім'ї треба, далі довідочка з Нафтогазу, з РЕСу, з водоканалу, там може мати право і на воду, і на каналізацію. Можуть, якщо вони проживають у ОСББ, значить туди подають довідочки в ОСББ, так само мають право на вивіз сміття. Захисники можуть і оздоровитися. У відділі є можливість оформити лікування у санаторних закладах або в разі необхідності отримати компенсацію у грошовому еквіваленті. Ми їм пропонуємо на санітарно-курортне лікування. Якщо людина не встигає, туди предлагаємо взамін санітарно-курортного лікування, предлагаємо компенсацію. Значить, то буде виплачено коштом, якщо людина не зможе скористуватися цією пільгою. Там оговорюється в залежності від того санаторія, куди людина там направляється, в залежності від, що там потребує, чи серце лікувати, чи руховий апарат свій, опорно-руховий апарат, в залежності від того. Лікар нам показує, в якому напрямку, куди людина хоче йти пролікуватися. Там є відповідний перелік документів. Форма 70 від лікарів, то все тут ми зразу бачимо, в який санаторій. Де бувають такі випадки, що зразу два санаторії показуються. За час реалізації ініціативи у відділі ЦНАП та соціального захисту населення вдалося допомогти понад 160 ветеранам, учасникам бойових дій та членам їхніх родин.